Глянь, а це піон. Це взагалі унікально. Він снаряд 30 кг стріляє за 50 кілометрів. А ми зараз проїдемо за поїхати. Я тебе завезу. Подивись, вони наліво повертають чи направо? Один комплект стоит $200,000, чтобы выстрелить. Покажи просто потом, как приедешь, тому, что тут было. Мы 2 минуты тут таки стоим, не так много. 3 вже. Ні, вони наліво зараз. Вона зараз, коли вона проїде, то ми поїдемо. Бачу, вони наліво. Наскільки живу, тут ще такого не було реально. Я це відео потім не удаляю. Вони одна єдиниця не була знята з фронту, сказали. Сказали тут перекривати, він може сам маршрут обрати. Ну давай, за пару минут не поїду, і то підеш уже.